Добрий день, діти! Я, музичний керівник Алла Миколаївна, запрошую вас на музичні заняття. Сьогодні ми з вами підемо у гості. Нас запросив до себе хлопчик Іванко. Він пастушок. Дізнавшись про те, що на попередньому занятті ми слухали про нього музичний двір, він дуже хоче нас побачити. Ну, до цього ми з вами повинні повторити вправу, яку ми розучили на попередньому занятті. Це вправа з хусточками. Починаємо! Нас вже чекає вам, як він гарно прибраний, як він гарно вдягнений. Справжній український хлопчак. Це пастушок Іванко. А давайте, дітки, ми з вами пригадаємо, який музичний твір ми слухали на попередньому занятті. І як він називався? Так, пастушок. А з кількох частин складавши нас музичний твір? А ну пригадуйте. Яка була за звучанням перша і третя частина? А що трапилось у другій частині? Давайте ми з вами ще раз послухаємо музичний твір «Пастушок» композитора Майка Пара і пригадаємо його. Слухаємо всі уважно з нашим Іванком. Жвава, пригода закінчилася добре. Дітки, а Іванко приніс нам сьогодні подарунок. Ось цю чудову сопілку. І у нас з вами є можливість почути, як грає сопілка. А Іванка нам нагадав, що українці – це також дуже співуча нація. Вони дуже полюбляють співати різні пісні – колискові, застільні. Вони дуже поважають свою країну, свою батьківщину. І тому зараз з Іванком ми пропонуємо послухати і розучити нову пісню, яка називається «Добрий день, матусю, Україна». Слухаю. Україно, я твоя дитина, крапелька велика.
добрий день, матуся, Україна. І пропоную вам пісеньку розучувати вдома зі своїми батьками. А зараз, малята, ми з вами будемо грати гру, яка називається «Дітки в колі». Уважно дивіться, як будуть цю гру грати наші вихователі. І ви зможете пограти в цю гру вдома за своїми батьками, братиками та сестрички. Спочатку ми з вами будемо під веселою музикою йти по колу, потім плескати у долоні, притопувати ніжкою. Потім ми з вами побіжимо в розтіч. А якщо музика не буде лунати, ви повинні зробити свої малесенькі кола. Дивимось ігру і граємо з батьками вдома. Закінчилось наше музичне заняття. А давайте пригадаємо, що сьогодні ми з вами будемо робити. Ми з вами пригадали і виконали вправу «Хустечка». Ми з вами пригадали музичний твір Самуїла Майкапара «Пастушок». Ми з вами познайомилися з нашим чудовим Іванком, який приніс для вас подарунок «Сапілочку». І ви почули, як грає «Сапілочка». Ми з вами послухали українську пісню, яка називалась «Добрий день, матуся Україна», в якій висловлюється любов до нашої батьківщини, любов до нашої домівки. І наостанок ми з вами пограли веселу гру «Дітки в колі». До побачення, мої добрі, до побачення, мої хороші, до зустрічі.